Привіт, друзі, ви на каналі Торохтушка. Продовжуємо з вами читати книгу Оксани Сайко «Кав'ярня на розі». Це друга частина. Посилання на першу частину ви можете побачити в описі під відео. Кав'ярня на розі чудове місце для зустрічей з найнесподіванішими людьми, розповідь про дівчину літку, який пощастило познайомитись з одним диваком-колекціонером. Мені буде дуже приємно. Якщо ви поставите вподобайку та напишете будь-який коментар під цим відео. Також не забудьте підписатись на мене та на мого чоловіка Олександра, посилання ви бачите зараз на екрані та в описі. Починаємо читати. За хвилю, оговтавшись і дочекавшись, поки дядечко з ковінькою додибає до свого будинку, я рушила вперед і невдовзі вже стояла перед низенькою, поржавілою, бо давно не фарбованою хвірткою. За нею привітно буємав до мене своїми вікнами, у шибах яких відбивалось сонце, маленький будиночок. Він визирав із за гущавини кушватих кущів та розлогих дерев, наче недовірливо, хоч і приручене звіря, хвіртка рипнула протяжно й тужно, ніби невдоволена тим, що її зненацька потривожили чомусь здавалося, що тут ніхто не живе. Може, таке враження складалося через те, що подвір'я було занедбане? Чого тільки не було біля тієї хати? І якісь ночви, і старі баняки, і ванна, переповнена жовтявою дощовою водою, і порожня собача буда, що перетворилася на сховок для якогось залізяча. Зачувши скрипіння дверей, я підійшла до сходів. На порозі з'явився колекціонер у потертих джинсах. Мабуть, ще зі студентських його років вони були йому трохи закороткі, і в старомодному, поплямленому спортивному светрі. Вперше я побачила його без капелюха, та він і без нього мав не менш дивокуватий вигляд кучеряве волосся обрамлювало велику лисувату голову і робило його схожим на мага, заглибленого у свій таємничий, нікому недоступний світ. Я ж вам казав, що буває вдома о п'ятій сказав чоловік замість привітання. Чому ви прийшли раніше? Ну, ви ж удома отже все гаразд? Так, але я не сподівався гостей. Я міг би вам не відчинити, вдавши, що мене немає вдома. Я навіть вагався, але подумав, що краще відчинити. Ви й так почали нишпорити по подвір'ї, а на кухні відчинене вікно. Тож ви б, напевне, все одно туди залізли і опинилися по мене в хаті. Я розгубилася перепросити і піти, чи усміхнутися і сприйняти його слова за жарт. Вглядаючись у його обличчя, я ніяк не могла зрозуміти, чи він іронізує, чи говорить цілком поважно. Заходьте, сказав колекціонер за хвилю, немов прочитав мої думки, але одразу вас попереджаю у мене нічого немає до кави, навіть цукру. Я не люблю солодощів. Пусте. Заспокоїла я його, я також п'ю каву без цукру. Здається, я вже майже звикла до його простакуватої, безцеремонно відвертої поведінки, в ній було щось примхливо прикре, від самотньої старості, що вже непомітно наближалося і водночас щось безпосередньо щире і справжнє від розпещеної дитинності, яка його ніколи не покидала, кожне помешкання має свій запах. Іноді навіть важко збагнути, звідкиля він береться, і що так може пахнути. Будинок моєї бабусі пах яблуками, сушеними травами і старою пічкою, в якій колись розпалювали вугілля і дерево. Хата моїх батьків пахла лакованим деревом, вовняними ковдрами та килимками. Там, де жила моя подруга, пахло господаркою, сметаною. Свіжим сиром та молоком, не мов би, знайомлячись будинок колекціонера, він на мене своїм ароматом, привітно, пропонуючи пізнати його. Він пах вільгістю та ще чимось, так як пахнуть старі речі, а чим достеменно я не могла зрозуміти господар провів мене до маленької кухні і вказав на стілецького столу. Мабуть, тут буде найзручніше, сказав він. Я роззирнулася довкола. Відразу було помітно, що тут мешкає чоловік, який не надто пікується про охайність. Усе було дуже занедбане і брудне. Умивальник, переповнений немитим посудом, на креденці розташувалися різних розмірів, закіптюжені баняки і сковорідки, серед яких знайшлося місце і для продуктів, а газова плита, немов мольберт художника, була розмальована брунатними і жовтими масними плямами. Не в ліпшому стані був і стіл, подряпаний ножем, весь у крихтах та липкий на дотик. Сподіваюсь, ви не занадто зважатимете на те, що я не встиг навести тут лад?» – запитав колекціонер, поставивши на плитку закіптюжений чайник. Та ні, відказала я, не зважатиму. От і добре. сміхнувся колекціонер. Бо з жінками завжди з того приводу виникають зайві квопоти. Здебільшого жінки трохи поверхові, тому переймаються такими нікчемними дрібницями чи прибрано, чи помита підлога, чи витертий пил. їх хвилює те, що зовні, і те, що перебуває згори, їх вражає естетика видимих поверхонь, а ви мешкаєте тут сам? запитала я. «А вже ж», – відказав він, сам самісінький. Колись тут жила моя матір, але вона померла зовсім недавно. Вибачте, пробурмотіла я, враз пригадавши слова дядька Романа і старого чоловіка, та не наважилася його ні про що розпитувати. Вона хворіла, тяжко хворіла, проте не розповідала мені про свою хворобу. Непевно, жаліла, не бажала тривожити. Колекціонер важко зітхнув. А ви одружений? спитала я. Зовсім не думаючи про доречність цього запитання. Ні, відказав він. Мабуть, зовсім самому сумно. І таке буває, зітхнув він, шукаючи серед немитого посуду горнята. Принаймні вона б наводила тутуат, бо в мене це виходить зовсім кепсько. Ваша дружина? А вже ж. Хоча річ зовсім не в тому, щоб наводити тутуат. Це я так сказав. Ви ще не старий, тож цілком можливо ще одружитись, сказала я, щоб підбадьорити його. Не старий? Ви так вважаєте? запитав чоловік, миючи горнята. Я ствердно кивнула головою. Він знову важко зітхнув. Я теж думав про це. Біда, тім, що ніхто мені не припав до вподоби, так як вона, а одружуватись заради самого одруження тільки для того, щоб не бути самотнім. Щоб хтось наводив у хаті лад і готував їжу, щоби мати із ким кохатися і привести у світ дітей. Хіба варте воно того, якщо та людина приречена бути для тебе завжди чужою? Мабуть, не варто, погодилася я. Я теж так вважаю, сказав колекціонер, знімаючи з плитки чайник, але ж ви щойно натякали на якусь жінку, якщо ви знаєте ту особу. Яка припала вам до вподоби. То в чому річ? безтурботно зауважила я. Звісно, якщо вона не заміжня, але і то буває не проблема. Мій співрозмовник сумно всміхнувся не знаю. Я навіть не знаю, де вона тепер. Минуло дуже багато часу. Він подав мені горня із кавою. Я зробила ковток, обпікши язика, кава видалася мені занадто міцною і гіркою. Колекціонер притяжно вдихнув її аромат, від насолоди, зажмуривши очі. Знаєте, іноді люди полюбляють створювати якісь собі перешкоди, знову заговорив він, сірбнувши свій напій мабуть, я належу саме до таких. Напевно, це перетворює ваше бажане у щось іще бажаніше, припустила я. Так, от тільки в якийсь момент, занадто захопившись, ти ризикуєш втратити усе. Це трапилося і зі мною. Якийсь час ми кавували мовчки. Я думала про цього дивного чоловіка чим більше я розмовляла із ним, тим загадковішим і незрозумілішим він мені здавався у мене навіть проминула підозра. А що, коли і справді у нього не всі вдома, тоді будь який його химер легко можна було б пояснити. Минулого разу ви сказали, що дізналися про мене від Романа. Хто він? Порушив тишу колекціонер. Він мій дядько, а мені він колись був другом. Але то було дуже давно. Пам'ятаєте, коли ви завітали до нашої кав'ярні, то сказали, що це місто пахне кавою і сповнене нерозгаданих таємниць, і вам ще разу хочеться сюди повертатися. Тоді я вирішила, що ви чужинець. Зрештою, ви і поводились, немов чужинець, а виявилося, що це не так. Дивно. Колекціонер усміхнувся А вже ж дивно. Бо, хоч я тут народився і прожив немалий відтинок часу, хоча тут мешкала моя матір, всякі такі приятелі і жінка, котра припала мені до вподоби, це місто було і є чужим для мене незбагненне і нерозгадане ніколи не стане цілком рідним, тож я відчуваю це місто. І, напевно, саме тим воно мене колись найбільше притягувало, змушувало сюди повертатися, хоч я не завжди піддавався цьому імпульсу. Я ж люблю створювати собі якісь перешкоди. Головне, що ви це зрозуміли, сказала я. Що саме? Ну, що ви та людина, яка створює собі перешкоди, а згодом від того страждає. Це добре, що ви знаєте, у чому ваша біда. Гірше було. Б. Якби ви цього не знали. Ви так гадаєте? І що, мені від того усвідомлення мало би бути легше? Звичайно, адже тепер ви можете уникнути наступних помилок і навіть спробувати виправити їх. Колекціонер на мить замислився Як у вас усе просто, неймовірно, просто. Хоча, може, ви й маєте рацію, маленький філософе, я чомусь ніколи про це не думав. Бо ви звикли все ускладнювати, то й не дивно, промовила я. На якийсь час знову запала тиша. Колекціонер пив каву і мав вигляд радше розчарованої людини, аніж дивака. У ту мить мені стало його шкода, хоча й не могла пояснити собі чому, адже я зовсім нічого не знала ні про його життя, ні про нього самого. Кілька реплік дядька Романа, старого пана з ковінькою. І самого колекціонера вимальовували досить скупі і непевні штрихи до ескізу, з якого важко було уявити собі повну картину. Хочете поглянути на мою колекцію? нарешті запитав чоловік, допивши каву. Ви ж, мабуть, саме для того прийшли. Я все покажу, але за однієї умови ви не проситимете у мене жодної книжки, ані придбати, ані просто позичити. Здається, ви обіцяли мені позичити одну книжку, ту, яку поцупили в мене, заперечила я. Чи про те ви вже забули? Колекціонер важко зітхнув. Ні, не забув. Я сподівався, що ви забули про це. І знову я була збентежена його безцеремонною відвертістю. Ви зрозумієте, я ж ризикую, промовив він, немов виправдовуючись. Ризикуєте? Ще й як, а раптом ви загубите книжку, або не повернете мені. Гаразд, даю вам слово, що поверну книжку, щойно її прочитаю, запевнила його я. Хоч як на те пішло, я не її власниця, тож не можу нею розпоряджатися. Книжка взагалі-то належить моєму дядькові. Вам треба було б залагодити справу саме з ним. Дядько Роман легко розстається з речами. Тож гадаю, ви не матимете жодних проблем. Домовилися, погодився колекціонер, я позичу вам цю книжку, а потім заберу її у романа, тільки пообіцяйте мені, що будете її берегти. Почувши ствердну відповідь, він врешті запросив мене до кімнати оглянути свою колекцію. Уже біля самої кімнати, що слугувала в цьому домі бібліотекою, на мене війнув якийсь особливий запах притаманний тільки їй. Переступивши поріг, я мало не скрикнула мені перехопило подих від захвату. Я ще в житті не бачила такої кількості книжок. Тут панувала справжня бібліотечна розкіш. Книжками були переповнені шафи, що займали усі чотири стіни кімнати, книжки лежали дбайливо поскладеними кубками на підвозі, біля підвіконня і на ньому. Під письмовим столом посеред кімнати, і здавалося, було принаймні кілька тисяч, якщо й не більше. Просто неймовірно. прошепотіла я, і як це вам вдалося зібрати таку колекцію? Неймовірно, а вже ж?» – засміявся колекціонер. Схоже, моє щире зачудування дуже його порадувало. Я ж вам казав, що такій колекції можна позаздрити, а ви не вірили. Так, зізнаюся, я і уявити собі не могла такої кількості книг. Це цілий світ, цілий книжковий світ. вигукнув той дивак. Здавалося, він зараз дивиться на свою колекцію моїми очима і вражається цьому надбанню не менше, ніж я. Його очі блищали, обличчя розчервонілося, і я збагнула, у чому полягає його дивацтво. Він виявився справжнім фанатиком. Підійшовши до однієї з книжкових шаф, я торкнулася обкладинки якоїсь книжки і задля цікавості витягла її. Це було давнє видання з брунатною твердою обкладинкою без жодних написів мені ще ніколи не доводилося тримати в руках такої старої книжки правопис, шрифт, пожовклі сторінки, графічні малюнки. Цій книжці було напевно понад сто років, кому вона належала раніше, чиї руки її тримали, хто її читав, Авенаріус син отамана, видання кінця дев'ятнадцятого століття, прокоментував колекціонер. Автор створив трилогію історичних повістей, але мені поки пощастило віднайти лише одну Хто зна? може, інші вже втрачені назавжди. Перше чую таке прізвище воно схоже на грецьке. Тут чимало таких книжок, яких ви ніколи не побачите, про авторів яких ніколи не почуєте. І це все забуті книжки? запитала я. Не знаю, але переважно так. Ніколи не думала, що їх може бути так багато, прошепотіла я. «А вже ж. Тепер ви розумієте, навіщо я позбирав тут. Усі ці книжки. Я рятую їх, рятую від остаточного забуття, від остаточного зникнення і знищення, Урочисто промовив колекціонер. Просто дивовижно. Отже тепер ви володієте унікальною колекцією. Володію? Хіба можна володіти книжкою? Це те ж саме, що володіти будь-яким витвором мистецтва. Хіба це можливо? Не розумію, а хіба ні? Чоловік розсміявся це найбільша дурість у світі вважати, що ти володієш картиною, скульптурою, книжкою, тобі лише дуже пощастило на якийсь жалюгідний відрізок часу, навіть якщо він вимірюється цілим людським життям, отримати її, пізнати і не більше. Тобто, ви хочете сказати, Якщо я купую в крамниці книжку, то вона мені по справжньому не належить? Вона не моя? Звісно, що ні. Ви можете отримати її, але аж ніяк не володіти нею. Я стинула плечима, не в змозі збагнути, про що це він, бо не бачу ніякої різниці між тими поняттями. Чи можеш ти по справжньому володіти книжкою? Чи маєш ти на неї вплив, чи в змозі щось у ній змінити? Ці запитання здаються безглуздими, чи не так? Але чи завжди можеш ти перерости книгу і осягнути її цілком? Іноді так, але є книжки, які тебе не відпускають. Приміром, майстра і Маргариту можна перечитувати на раз і не два у міру дорослішання і мудрішання книга щоразу здається іншою, у міру твого розвитку вона відкриває тобі все більше і більше своїх смислів. Того, що ти вже готовий осягнути і чого не помічав у ній досі. Проте завжди залишається і щось неохоплене, якась маленька таємниця, яку тобі ще тільки належить пізнати. Отже, це вона книжка дивним чином володіє тобою, тому ця бібліотека не належить нікому. Мені просто пощастило правдами і неправдами зібрати ці книжки, отримати їх, пізнати. «І не більше». Як це не більше, заперечила я. Ви ж урятували їх. Так, погодився він, урятував. Але знову ж таки лише на якийсь незначний відтинок часу. Що буде з ними далі невідомо. Я не знала, що йому на те відповісти. Справді, подумала, коли колекціонера не стане, хто продовжуватиме його справу. Чи знайдеться ще такий дивак, який рятуватиме книжки від знищення та забуття? А що як не знайдеться? Виходить, та справа, якій він присвятив своє життя, не матиме жодного сенсу, бо не матиме продовження, і ці книжки рано чи пізно виявляться по справжньому забутими? Дивно, сказала я, що деякі книжки приречені канути у небуття, і чому так трапляється? Одні залишаються, а інші забуваються, згодом вони зникають зовсім. Може, це книжки, що не мають справжньої цінності, може, вони не вартують того, щоб залишитися з нами назавжди, тому так і стається? Колекціонер промовив це не завжди так. Я теж колись вважав, що проведіння мудре і справедливе, що йому властиві справжні естетичні чуття, і вишуканий смак. Що воно вберігає усе найкраще і найбільш гідне. гіднездаре щезають, а генії живуть вічно. Тепер я не маю такої певності, бо існують ще й невизнані генії, які є незнаними і назавжди втраченими для нас, і тут усе залежить від простого випадку я знаю одного поета, найкращого перекладача сонетів Шекспіра, якого і досі належно не оцінено. Тому він потерпає від бідності в якомусь селищі. Сумно чи не так? Справді парадоксально багато вартісного і цікавого кудись раптом зникає, а посередність та тривіальність тріумфують, розгрібаючи і плекаючи ниці інстинкти, коли те, чого і близько не можна пускати до літератури, раптом бере гору. На певний час він замовк, схопивши якусь книжку і заходившись її гортати. Немов шукав у ній підтвердження своїм словам. Нараз я зрозуміла, що цей рух був неусвідомленим. Мабуть, він так заспокоювався. Але чи не забудуть згодом і тих Нездар? запитала я. Хто ж їх видаватиме за 20-30 років? Коли ж з'являються зовсім інші автори варті того і не варті. Колекціонер сміхнувся. Можливо, ще так і станеться. Навіть дуже можливо усім у житті керує випадок, він іноді може бути справедливим, а іноді сліпим. Цікаво. Але ж і раніше, мабуть, поміж тим, що видавалося, теж не все було гідне уваги, чи не так? Звичайно. А якщо сьогодні ті автори і їхні творіння, якими не надто можна пишатися, забуті, як бути з ними. Чи варто рятувати їх від забуття, чи краще і справедливо все таки про них забути? Гадаю, їх варто врятувати. Варто рятувати? перепитала я, а ви собі не суперечите? Аж ніяк. Кожну книжку, яку, незважаючи на її зміст, хоч раз прочитали, якою захоплювалися, а значить, відчували в такій літературі потребу, варто зберегти. Хоча б для історії, це навіть дуже важливо. А у вашій колекції теж є такі, чи ви збирали тільки гідних авторів? Звісно, що є. вигукнув колекціонер. Та їх зовсім мало, можна сказати, нікчемно мало. Колекціонер узяв із полички кілька книжок вони мали не найкращий вигляд потерті, засмальцьовані обкладинки, зачитані пожовклі від часу сторінки. Ось, продемонстрував він, старі видання, бульварна література, де навіть не вказано автора тієї писанини, наприклад, ця, так звані старшилки, такі собі другосортні містичні історіки про чорнокнижника, про жорстокі загадкові вбивства, або ця щось на кшталт любовно еротичного роману. Примітивне чтиво для юних панянок, які ховали його під матрацом і мріяли про справжнє кохання, або для економок чи міщанок, які вже встигли у коханні розчаруватися, але є й значно новіші видання, приміром часів комунізму їх у мене чимало ось цілі збірки соціалістично патріотичних опусів. Є тут, щоправда, графомани, в яких усе просякнуто ідеологією. Але є й багато талановитих авторів, чудових пригодницьких сюжетів, яким просто не пощастило з часом, і все це, як на мене, має вартість. Колекціонер, наче забувши про мою присутність, заходився продивлятися книжки на полицях, гортати сторінки, перечитуючи певні місця тексту я не знала, де себе подіти, але не хотіла йому заважати і теж приступила до книжок, упіймавши себе на думці. Що отримую від цього особливу втіху. На якийсь час ми поринули в абсолютно інший світ, і мені здалося, що я можу перебувати у тій кімнатині переповненими книжками хоч цілу вічність. Мабуть, побравши до рук книги, ми стали схожими на дітей, які зачаровано вчитуються у маленькі чорні літери і сторінка за сторінкою прямують до пізнання якоїсь світлої таємниці. Аж тепер я зрозуміла, що цей будинок пахне книжками, іноді я запитувала себе звідки у мене та любов до книг, хто її випликав у мені? Мати моя читати не любила, увесь свій вільний час віддавала плетінню шкарпеток, светрів та шарфів або перегляду телепрограм. Батько і поготів вважав це заняття гідним хіба що дітей, а не поважних дорослих. Мої шкільні приятелі теж особливо не захоплювалися читанням, лише подруги у старших класах обмінювалися любовними романами у м'яких обкладинках, а потім жваво ділилися враженнями від яскравих і детальних любовних сцен. Виходить, любов до книжки прищепив мені дядько Роман якби не він, цілком можливо, що я б ніколи не читала. Дядько Роман часто дарував мені книжки. З різних оказій, а коли я була малою, ніколи не відмовлявся мені почитати. Ну що, прямуємо у казку? бувало, питав він. Я всідалася йому на коліна, охоплювала його шию руками і затамовувала подих у перечутті чогось незвичайного і захопливого. Тож, напевно, це саме завдяки йому я полюбила книжки вони дарували мені наповненість і втіху робили моє існування різноманітнішим та яскравішим, багатим на пригоди, які я переживала разом із героями, і тому я, врешті-решт, почувалася не такою самотньою. Щотижня я відвідувала сільську бібліотеку, і це було справжньою подією я могла годинами букати між стелажами та полицями. Обравши собі книжки, я поспішала додому. Щоб знову зануритися у читання. Я читала захоплено і швидко, кілька книжок одразу. Може, тобі слід прочитати спочатку одну книжку, а тоді вже братися за іншу? якось спитала мати, зауваживши мою манеру читання. Мати в цьому всьому любила порядок, отож гадала, що це має стосуватися і книжок. Але я була занадто нетерплячою. Мене надто мучила спокуса дізнатися, а що там у тій іншій книзі, щоби зважати на якийсь порядок у читанні, він мені здавався безгуздим. Часто замість того, щоб готувати уроки, я читала, заховавши підручника під книжку. Коли хтось із батьків несподівано заходив до кімнати, я миттю міняла підручника і книжку місцями, прибравши зосередженого вигляду. У бібліотеці колекціонера я подумала про те, що і у мене є книжки. Які мене не відпускають, сто років самотності Маркеса, степовий вовк Геса і Сойчине Крило Франка. Я знову окинула поглядом усі незліченні книги, і враз мене пронизало скільки книжок іще чекає на мене, щоби згодом не відпускати. Мимоволі пригадалися слова дядька Романа Ти щаслива, тобі стільки ще належить пізнати. Стільки відкрити таємниць та змісту, стільки прочитати нових книжок. Мабуть, саме в ту мить я відчула сенс його слів. Ось, ворушив мовчанку колекціонер, ніби згадав про мою присутність і тим самим вирвав мене з примарного світу спогадів. Він простягнув книжку, яку поцупив кілька тижнів тому у кав'ярні. Даю тільки почитати, уточнив. Сподіваюся, ви її довго не триматимете? Намагатимуся, чемно відповіла я, хоч як мені хотілося залишитися у тій бібліотеці, але у вікна вже зазирнули ніжні сутінки, час було йти додому. Колекціонер не став мене затримувати, він лише повідомив, що післязавтра привезе із міста, де раніше мешкав, ще трохи книг. Отож, якщо я матиму бажання. То можу йому допомогти їх сортувати. Але приходьте о п'ятій, нагадав суворо, тоді я зустрічатиму вас не у домашньому одязі, а в пристойному костюмі. Гаразд, всміхнулася я, помахавши йому на прощання рукою. Романові вітання, додав він. Але це вже ні. Він не знає про те, що ми зустрічалися. Це моя маленька таємниця. Хай краще він дізнається про це трохи пізніше. Приміром, коли ви прийдете по цю книжку. Для нього це буде гарна несподіванка. Хай буде так, погодився колекціонер і зник за дверима. Я поверталася додому в дивному піднесенні. Перед очима й досі миготіли різнобарвні обкладинки числених книжок та їхні сторінки, що прагли відкрити чимало своїх таємниць та істин. Вітер здіймався поривами, шорхотів зив'ялим листям спорожнілій вулиці. єдиний свідок моїх відчуттів та думок. Чим далі я відходила від старого будинку під номером 36, тим більше переповнений враженнями день видався мені чудернацьким, майже нереальним, немов був достоту вигаданий якимось письменником. Завернувши у свій провулок, я раптом згадала, що з колекціонером ми навіть як слід не познайомилися. Він не поцікавився, як мене звати, а я не запитала, як звати його. Дивно, що ми обоє цього не зауважили. Після тієї зустрічі я зрозуміла, що не витримаю і таки піду до нього ще раз, тому з нетерпінням чекала того дня, коли вирушу на вулицю в садову 36. Чекання я полегшувала читанням книжки, яку мені позичив колекціонер. Це була напівдетективна історія про трьох друзів, які навчалися в одному інституті. Один із них якось утрапив у халепу, піддавшись мові викрасти коштовності з квартири впливових та багатих батьків однієї колишньої пасії, через що відсидів у в'язниці, від нього відвернулась навіть кохана, але саме друзі допомогли героєві не зламатися і згодом налагодити своє життя. Книжка мала простий сюжет, але все ж тримала у напруженні, бо була наскрізь пронизана захоповою інтригою. Чи колекціонер перечитував усі книжки, що є у його колекції, подумала я, а ще я часто розмірковувала про те, чи був би той чоловік настільки цікавим мені, якби колекціонував не книжки, а приміром сірникові коробки чи марки, або дорогі вина. Що його спонукало присвятити себе цій незвичайній справі, порятунку книжок? Сама лише любов до них? Чи, може, щось інше? Снобізм, амбіції, егоїзм? Чим зумовлений цей фанатизм? Адже збираючи забуті книги різними способами і за різних нагод, хіба він водночас не обділяє і не обкрадає інших? Хіба не позбавляє когось? Хто теж палко того прагне можливості пізнати ці книжки? А як він учинив зі мною? Без жодних вагань та докорів сумління поцупив книжку, навіть не давши змоги її прочитати. А я, либонь, така не перша і не остання. Виходить, це не зовсім і порятунок, бо чи можна назвати порятунком збирання книжок тільки для себе одного? Це ж практично те саме. Що тримати в себе, захованою від світу, колекцію шедеврів живопису, одноосібно милуватися нею, розмірковувати про її справжню цінність, і бідкатися, що ніхто, крім тебе, не в змозі гідно її оцінити. Як заняття? якось увечері запитав дядько Роман, відвелікши мене від роздумів усе гаразд, ти якась замислена, може, щось тобі не надто вдається. Та ні, все гаразд, відказала я і, за хвилю, не втримавшись, запитала Скажи а той твій приятель, колекціонер книжок. Як ти гадаєш? Чому він збирає забуті книжки? Дядько Роман стинув плечима. А чому люди взагалі щось колекціонують? Мені це важко пояснити, бо я ніколи нічого не збирав. Напевно, вони відчувають якусь естетичну насолоду, гордощі, відчувають себе власниками чогось. Що на їхню думку варте захоплення і має якусь цінність, мабуть, так виглядає їхня індивідуальність, а можливо, це просто втеча від дійсності, прагнення надати своєму життю різноманітності і цікавості, якщо не сенсу. Крім того, гадаю, будь-яке колекціонування дисциплінує, але це може бути щось більше, ніж просто хобі. Напевно, це може бути пристрасть. І певне узалеження. Але, знаючи Арсена, скажу, що для нього це справжній сенс існування. Принаймні він сам так ставитиметься до будь-якої справи, за яку візьметься. Ти казав, що ви з ним були друзями. О, це було дуже давно. протягнув дядько. Я зітхнула бо вже чула це від колекціонера. А тепер ви не знайшли б спільної мови. Дядько замислився. Не знаю. Коли понад 20 років не бачиш свого приятеля, а потім раптом зустрічаєш його зовсім випадково на вулиці, то відчуваєш розгубленість і сум'яття, починаєш поводитись неприродно і вимушено, як із цілком незнайомою людиною, крім того, зауважуєш, що і він теж так поводиться, тому відчуження між вами загострюється, і, врешті, решт ви не знаєте про що розмовляти далі. Сумно, сказала я. Аби щось відновити, а надто дружбу, треба немало часу. Іноді люди настільки віддаляються одне від одного, що їм уже неможливо зблизитися знову, і з тим нічого не вдієш. А та дівчина. Про що ти? Дівчина, в яку ви обоє колись закохані були. Пам'ятаєш, ти розповідав яка вона була. Дядько задумливо всміхнувся. Тільки не мені, а своєму минулому. Якою вона була? Звичайною дівчиною. Оце так відповідь. невдоволено пробурмотіла я. Але ж у щось ви закохалися, і то не могло бути щось звичайне, тільки не кажи, що й цього не пам'ятаєш. Дядько знову всміхнувся. У неї було чудове біляве волосся і великі сірі очі. То вона була вродлива. Здається, так. У неї були негаразди в сім'ї, вона ніколи про це не розповідала, навіть приховувала, але ми знали про те. Її батько частенько зазирав у чарку, іноді ми помічали на ній синці. Напевно, Арсен за допомогою книжок відкривав їй якийсь інший світ, в який вона ладна була втекти від не надто втішної дійсності він розповідав їй історії, чи то прочитані, чи вигадані ним. А згодом вона почала брати в нього книжки і читати їх сама. Пам'ятаю, як плакала, коли п'яний батько на шматки розірвав якусь її книжку мабуть, вона була дуже самотньою, хоч мала подруг і друзів, їй бракувало любові і розуміння можливо, тому що вона нікому не показувала себе справжньої, тільки тоді я цього теж не розумів. А що з нею сталося згодом? Помер її батько, і вона виїхала з матері кудись, де мешкала її бабуся. А куди я не знаю. Здається, в якесь село. І після того ти жодного разу її не бачив? Ні, не бачив. Я вже казав тобі про це. І не робив жодних спроб її розшукати? Ні, а навіщо? Вона ж вважалася дівчиною Арсена. А він покинув її? Не знаю. На той час він уже навчався в інституті в іншому місті. Гадаю, їх просто розлучили обставини, і ніхто в цьому не винен. А хіба так буває? запитала я. Хіба таке можливо? У юності можливо, все, зітхнув дядько. Це той час, коли не надто вмієш цінувати те, що є справді важливим, цього вчишся лише згодом. Я не знала, що відказати. Мабуть, мені просто бракувало життєвого досвіду. Того ж вечора, коли я сиділа за розгорнутим підручником з англійської, існувала думки, задзвонив телефон. Привіт, як справи? почула я на іншому кінці дроту, хлопчачий голос. Гадаю, ви помолилися, сказала я, кладучи слухавку. Лідо? Ну, це Денис. Від подиву я аж присіла, мовчала і лише слухала Денисове дихання. Як добре, що в ту мить він не міг бачити моїх розпашілих щік. Де ти взяв мій номер? нарешті запитала я. Я був у математички. Вона сказала, що ти захворіла. Хотів запитати, як ти? То ось у чому річ. Слід було здогадатися, що номер йому дала математичка. Пусте, трохи занедужила. відказала я і заходилася кахикати у слухавку. Схоже, не на жарт, пожалів мене Денис і за хвилину додав. Математичка знову призначила мені заняття на твою годину. Шкода, що тебе не було. Якось було нудно. Ти ж тільки швидше одужуй, добре. Так, а вже ж», – пробурмотіла я, буду намагатися. Дякую за турботу. На добраніч». Денис хотів ще щось сказати, але я вже поклала слухавку і зайшлася нестримним сміхом. Чого це раптом він надумався мені телефонувати? І чого мені так стало весело? Іноді мені було важко себе збагнути. Коли я наступного дня прийшла до колекціонера, двері його будинку виявилися відчиненими. Він вийшов на мій стукіт, одягнений у старомодний, але добротний зелений костюм із кроваткою. Чому ви не заходите? запитав замість привітання. Ви ж бачите, двері відчинені. Отже я чекаю гостей. Всміхнувшись, я попростувала за ним до кухні, де на пиці вже шумів чайник, а посуду в раковині за тих кілька днів побільшало. Я дуже поважаю пунктуальність, сказав колекціонер. Це чудово, що ви не спізнилися. Я страшенно не люблю чекати. До речі, ми з вами минулого разу навіть не познайомилися, озвалася я, мене звати Лідка». Я не відразу запам'ятовую імена, тож якийсь час можу путати, поки звикну, відказав колекціонер, наливаючи в горнята каву. Так буває із авторами книжок, через те мене навіть спочатку вважали невігласом. Такі траплялися комедні історії, особливо на іспитах з літератури, а мене звати Арсен. Тепер, коли ми врешті познайомились, можу я звертатись до вас на ти. Звичайно, радо погодилася я. Мені досі дивно. Чому моїй матері спало на думку так мене назвати? Як для письменника, то було б цілком непогано. Це ім'я, здається, сповнене якоїсь харизми, правда? Але, на жаль, я не письменник. І ніколи не намагалися писати ні, не намагався. Мені вистачило гузду не робити цього. Я вирішив не повторювати ганебні ряди грамофонів. Хоча зізнаюся, така спокуса була. А може, ви до себе занадто критичний і суворий, раптом у вас вийшло б щось цілком пристойне. Арсен розсміявся. Гадаю, ця справа занадто поважна, щоб сподіватись на якесь раптом. Краще залишити її справжнім фахівцям, які і справді не можуть без неї обійтися. Я всміхнулася, на мить уявивши його письменником, як він сидить за тим столом, щось записує на аркушах паперу. Попиваючи каву і зиркаючи у вікно. Я сьогодні привіз із десяток книжок. За хвилю він заговорив знову з тих, що ще залишилися у моєму помешканні. Мабуть, тобі буде цікаво їх оглянути. А взагалі, тобі коли небудь доводилося розміщувати і каталогізувати книжки, приміром, за абеткою чи жанром? Ні, відказала я. У домашній моїй бібліотеці. Книжок було не надто багато. Переважно те, що подарував дядько Роман, або що я купила сама, вони вміщалися на двох поличках. Це теж немале задоволення, промовив Арсен, сірбнувши кави розмістити все як слід, посортувати, щоби було любо глянути і легко знайти, інакше сам хто його зна, може ногу зламати. Щодо книжок, він справді виявився неабияким педантом на полицях було наведено лад, книжки дбайливо і ретельно розміщені за жанром, окремо стояли детективи, пригодницькі романи, фантастика, окремо любовне чтиво, окремо біографічні праці, крім того, окремо були розташовані твори класиків, а окремо сучасних авторів. Я спостерігала, як він із особливим задоволенням розташовує книжки на полицях, як проводить по їхніх корінцях пальцями, немов пестить їх, відчуваючи їхній зміст на дотик, супає брови або усміхається. Серед привезених книжок здебільшого виявилася поезія невідомих мені авторів їх колись видавали у нашому видавництві, пояснив мені колекціонер. То ви працювали у видавництві? Запитала я, А вже ж, ще донедавна працював. А тепер тепер я тимчасово безробітний. Що ж сталося з тим видавництвом? Воно збанкрутувало? запитала я. Арсен знову розсміявся, ніби я вигадала щось неймовірне. Ні, нічого такого не сталося. Я сам покинув роботу. Просто набридло. Гадаю, тут я зможу підшукати собі і не гірше заняття. У цьому місці, здається, є якесь релігійне видавництво, і друкарня, де видають підручники, зауважила я. А може, є ще щось таке, але я не знаю. То не біда. Я не збираюся працювати у видавництві. Тоді де? Є у мене одна ідея. Наприклад, влаштуватися в інститутську бібліотеку. Чим погано, тим більше завідувач, мій давній знайомий, сам запрошував. З мене вийшов би непоганий бібліотекар. Як ти гадаєш, людко? Це точно, погодилася я, тільки я не людка, а лідка. Він усміхнувся, махнувши рукою, мовляв, немає ніякого значення, як мене називати людкою чи лідкою. Серед кількох книжок, яких колекціонер ще не встиг поставити на полиці, я помітила сонети Шекспіра це книжка того вашого знайомого перекладача і поета. Про якого ви мені розповідали? запитала я. Ні, це старе видання і майже тридцятилітньої давності, відказав Арсен. Сонети 135 і 136 ще не перекладені. Ці два сонети взагалі перекладалися рідко і не надто добре. Найкраще це вдалося моєму знайомому поетові, а книгу його, яку ти маєш на увазі. У мене не так давно поцупили разом із течкою, де були гроші та папери, задрімав у трамваї. Того дня я саме забрав ці сонети у свого знайомого професора лінгвіста якому давав їх почитати. Потім уже не міг віднайти цієї книги ніде, а забирати єдиний примірник у автора не посмів. Розгорнувши книжку, я натрапила на форзаці на напис Нехай кожний рядок. Кожного синету нагадую тобі про моє кохання до тебе літери були урочисто великими і кривуватими, тому, здавалося, передавали якусь милу і юну наївність, я крадькома зиркнула на колекціонера. Мабуть, він зрозумів, про що я хочу запитати, узяв до рук книжку, ніжно погладив її, тяжко зітхнув. Колись я подарував цю книгу тій особі. Котра припала мені до вподоби. Подарували? А тоді чому вона знову опинилася у вас? Бо вона віддала мені її. Їй не сподобалися сонети? Ні. Хіба ж можуть ці сонети не сподобатися? А тим більше їй? Вона віддала мені цю книгу, щоб я її зберіг. Вона остерігалася. Її батько у стані сп'яніння впадав у справжній шау. Він нищив усе, що потрапляло йому під руку, І особливо ненавидів книжки, ненавидів від нерозуміння, а ще, може, й тому, що все таки відчував свою обмеженість та нікчемність. Вона якось принесла мені її і попросила, щоб та книжка побула в мене. Так і залишилася. І ви не намагалися згодом повернути їй ту книжку. Колекціонер важко зітхнув. Бачиш, Владо. Не все так просто. Мабуть, це я винний у всьому, бо понавигадував собі купу різних пріоритетів, а ще, як ти вже знаєш, я навмисне створюю собі перешкоди. Цього разу я вже не звернула увагу на те, що він знову спутав моє ім'я. Ви покинули її? спитала я. Він знову тяжко зітхнув. Знаєш, чому я запросив тебе до себе? спитав якусь хвилю помовчавши. Чому показую цю бібліотеку, чому розповідаю тобі все це? Я рідко чинив так із цілком незнайомими людьми, для цього здебільшого потрібно було завоювати моє довір'я, викликати певну зацікавленість, переконати мене у своїй непересічності, а це зазвичай відбувалось не так швидко і не так часто. Я, навпаки, завжди був якимсь відлюдьком, іноді справжнім анахоретом. Я не надто любив спілкуватися і рідко був відкритим до людей. Я уникав своїх друзів, знайомих, колег, і навіть бувало, якщо переді мною вулицею ішов мій добрий приятель, я тихцем дибав собі слідом, не наближаючись і не озиваючись, а скількох навмисно не помічав чому так чинив? Я не знаю. І що? нетерпляче запитала я. Як на мене ти дуже схожа на мою давню кохану, відказав він. Я і сам не можу того пояснити. Схожа, але аж ніяк не зовні, хоч я вже й не пам'ятаю, як вона виглядала. Вона була гарна чи ні? Зрештою, це й неважливо. не має ніякого значення. Щось є таке невловиме, можливо, у проникливому, чистому погляді, у тій. Прямоті й допитливості у вмінні дивуватися. Зазвичай люди рідко коли вміють щиро дивуватися, вони до всього звикли, їх нічим не приймеш та не вразиш. Знаєш, вона настільки любила книжки так щиро, так природно і пристрасно, на відміну від мене я читав здебільшого з амбіцій, з амбіцій? А як це? Намагався бути не схожим на більшість, намагався відрізнятись від решти, прагнув вивищитися я був зарозумілим, а вона була мудрішою за мене, її любов до книжок, здавалося, вона сама її не усвідомлювала у ній була щирість та справжність це було просто якоюсь внутрішньою потребою, виявом душі та прагненням не тільки пізнати світ, а й виразити йому себе. Так, так, саме через читання, через свою думку і уяву. Пізнання книжок, для неї це було чимось таким, як для когось є щира молитва чи пісня, куди вкладають все єство. Та чому ви покинули її? безжально запитала я, не надто дбаючи про тактовність свого запитання. Він лише безпорадно розвів руками. Мабуть, я вважав, що в житті є щось важливіше. Важливіше за неї? Не зовсім так. Важливіше за стосунки, за почуття. У мене було забагато марнославства та амбіцій, я не уявляв собі чимало вершин, які потрібно було здолати, і що вдалося? Щось, можливо, і вдалося, але більшість ні. І ніщо так і не змогло заповнити того тоскного відчуття порожнечі. А ваші книжки. Книжки це щось зовсім інше. Тут, окрім задоволення, є ще й почуття обов'язку, але вони тільки поглиблюють мою самотність. Помовчавши, колекціонер продовжив Тепер важко собі уявити, що усього того могло ніколи не бути. Що ви маєте на увазі? Я напевно ніколи не став би рятувати книжки Хто зна? Чи така ідея взагалі спала б мені на думку? Якби не один чоловік, то була його справа, та ідея належала йому, як і більшість книжок цієї бібліотеки. Арсен присів на впочіпки біля кубки книжок, кивком вказавши мені місце на витертому килимку навпроти. Він був письменником, дуже хорошим письменником, розпочав свою оповідь колекціонер у його новелах було стільки чуттєвості, стільки колориту. Зіткані і переплетені з фольклором, вони передавали справжню народну сакральність, я не раз редагував його твори, бо вони друкувалися у нашому видавництві, скільки я милувався його словом, його оригінальністю, його несхожістю на інших. Одна з книжок навіть отримала премію тоді він був редактором літературної газети і членом спілки письменників. Загалом то чоловік був занадто доброю. І вразливою людиною, така собі вічна дитина, мабуть, у тому і була його найбільша вада. Він заліковував алкоголем власну безпорадність, і життя його, врешті-решт, пішло пішкереберть. Дружина покинула, діти надто віддалилися, жінки використовували, друзі заздрили і плели інтриги, Коли нього завжди крутилися усілякі нездари та графомани. Які прагнули надрукувати свій опис у газеті, видати книжку чи пролізти з його допомогою до спілки. Вони щедро його пригощали у дешевих кнайпах, а ще щедріше наливали. Якось я зустрів його пізнього вечора на вулиці, зовсім п'яного, охлялого, самотнього, змоклого, забрьоханого грязюкою. Припавши мені до плеча, він раптом розплакався, як дитина. Немов дуже втішився, що зустрів у тій темній безлюдній мряці якесь хоч одне знайоме обличчя. Я провів його до помешкання. Дорогою він трохи протверезів, мені довелося докласти чимало зусиль, щоб спинити його поривання, купити пляшку і випити за зустріч. Ми посиділи з ним до самого ранку за горнятком міцного чаю. Він без кінця щось розповідав. Читав свої новели, саме тоді і показав цю бібліотеку, розповів про ідею порятунку книжок від останнього забуття, коли так може статися і з моїми книжками. зі смутком казав він, немов віщував, хоча в мене їх не так багато. Проте коли мене раптом не стане, цілком імовірно, що не стане і моїх книжок. І таки мав рацію після його смерті минуло вже майже 10 років. А жодної його книжки так і не видали. Згодом ми заприятелювали, зустрічалися у нього в редакції або вдома, букали книжковим базарчиком, де за безцінь можна було придбати ті видання, які вже давно ніхто не друкував, або годинами вишуковували цікаві книги у букіністичній крамниці. Коли мені щастило придбати щось, я мчав до нього, мов на крилах, та, незважаючи наше зближення, я, на жаль, не мав на свого нового друга жодного впливу. Іноді мене це ображало, іноді дратувало і злило. Та я не міг нічого вдіяти. Скільки разів намагався з ним порозмовляти поважно, скільки вмовляв лікуватися марна річ. Він був занадто впертим і ніяк не хотів визнавати проблеми, яка все більше і більше тягла його у прірву. З часом його дедалі важче було застати вдома, ночами він волочився по кав'ярнях або зупинявся у якихось сумнівних знайомих. Нерідко навідавшись до редакції, я заставав його на підпитку, а поряд котрогось із писак, який уже встиг його пригостити, і тепер, олесливо посміхаючись, нахабно підсував свій рукопис Повна нездарність, зхвала нездарність. Безтурботно сміючись, промовляв мій приятель, що й на писака, відкланявшись, зникав за дверима. То жени його, радив я. Він лише всміхався. Таких легше надрукувати, щоб мати чистий спокій. Життя від них немає, просто за горло хапають. Якось мені довелося стати свідком того, як мій друг зовсім сп'янілий, давав стусинів одному. Бідоласі поетові, виганяючи того з кабінету і при тому вигукуючи. Ось тобі за все. Таких, як ти, і близько не можна до спілки підпускати. Геть звідсіля. Його було за що не любити друзям та недругам, за його гучні успіхи, за чудові новели, за премію, за крісло редактора, за все те, що давалося йому надто легко, а насамперед за талант якого він, щоправда, немало і змарнував. Через якийсь час він прийшов до мене у видавництво і повідомив, що продає своє помешкання у центрі міста, як виявилося, майже за безцінь. безсінь, би, просто намагався його позбутися. За ті гроші мрія купити собі житло за містом, і лише колекцію книжок не знав, куди подіти, тому вирішив віддати мені. Прийди і забери їх, просто сказав він. Наче йшлося про найбуденнішу річ, у той час він уже почав втрачати цікавість до всього, що колись було для нього важливим. Я намагався зрозуміти, чому він так учинив можливо, шукав спокою, звільнення чи порятунку, а може, намагався від чогось утекти. Незадовго по тому я дізнався, що його вигнали з редакції, звинувативши у поятиках та безвідповідальності. А ті, які завдячували йому всім, поважно і осудливо хитали головами, виносячи вирок, не обійшлося без жінки, що бавилася собі в поетку і була дуже марнославною. Саме вона хвацько позбавила його редакторського крісла, посівши його місце, а згодом намагалася позбавити і членства у спілці. бабця ця виявилася рідкісним стервом. Тепер вона голова спілки. Таким завжди вдається взяти гору. Такі не гребують нічим. Опісля в редакції мій друг уже не з'являвся. Ширилися чутки, що жив у якоїсь жінки перекупки, яка торгувала на вулиці цигарками, і уникав усіх своїх колишніх друзів. Я часто вештався містом кілька годин поспіль, бував на книжковому базарчику і в крамниці букиніста, намагаючись його зустріти і. Якось таки зустрів у сквері неподалік від приміщення співки. Побачив і відчув лише безпорадність та гнітючий жаль. Він сидів на лавці, жував шмат ковбаси, виглядав кепсько, постарів, посивів, від нього пахло перегаром, одяг був брудний і зовсім занедбаний. На плечі висіла стара дамська сумочка. З пом'ятими і брудними аркушами рукопису. Я працюю над п'єсою, повідомив мій друг, усміхаючись, ось побачиш, невдовзі її поставлять у нашому театрі. Такої драми вже давно ніхто не створював. Ми зайшли у якусь кав'ярню, і я пригостив його обідом. Він попросив мене взяти йому чарку горілки, і тим разом я чомусь не зміг йому відмовити. Чим я можу тобі допомогти? запитав я. Він лише заперечував, захитав головою «Оближ, мені нічого не потрібно. Це була остання наша зустріч, а за кілька тижнів я дізнався, що він помер. Арсен ненадовго замовк, заглибившись у сокровенні думки, які не хотів промовляти вголос, а відтак провадив далі. У нього були проблеми зі здоров'ям серце, судини. Все через алкоголь. Хоча після його похорону з'являлися різні чутки, що його побили, і до того, ймовірно, була причетною перекупка. А у перші роковини його смерті спілка зорганізувала вечір пам'яті видатного письменника, і мене запросили. Я пішов поглянути на те дійство з цікавості і нудьги, передбачаючи, як все відбуватиметься і не помилявся квіти. Вишукані і урочисті промови, якісь там спогади, у яких я зовсім не впізнав свого друга, ніби йшлося про цілком незнайому мені особу, читання його поем і поезії місцевих авторів, і буцімто його друзів, мені стало вкрай сумно під час виступу цієї стерви нової голови проспілки, яка сльозливо і пафосно розводилася про його дивовижний талант і про спадок. Який він залишив в нашій літературі, я підвівся і подався геть. Згодом я знайшов ту жінку перекупку, в якої він мешкав у останні місяці свого життя, і в якої помер на руках, так і не дочекавшись швидкої, і зрозумів, чому мій друг оселився у неї, хоча багато хто з нього насміхався, називаючи такий вчинок наслідком алкогольної деградації. Від цієї ще молодої жінки віяло спокоєм та затишком, і очі її були лагідні та сумні. Очі людини, яка зазнала чимало бід і розуміла, що в цьому житті є найважливішим. Я запитав її про п'єсу, і вона показала мені її він так і не встиг її закінчити. Я попросив дозволу забрати п'єсу, але жінка відмовилася мені її віддати. Це було все, що залишилося у неї на згадку про дорогу людину, вона віддала мені тільки кілька книжок, які не мали для неї такої цінності, як рукопис. А що ж залишилося у мене? Ціла його бібліотека і його справа, яку я вже не мав права покинути. Відтоді я потроху перетворювався на справжнього колекціонера, замовив книжкові шафи, звів щоденника, куди занотовував усі назви книжок. Які мені поталонило придбати, вештуючись книжковим базарчиком або відвідуючи букиністичну крамницю, продавці вже добре мене знали, і часом самі знаходили відповідні книжки. Іноді це нагадувало лихоманку, якусь гарячкову хворобу, статус шанованої людини, працівника видавництва давав мені багато можливостей бувало, завдяки брехні, потрапивши у книгосховище якоїсь бібліотеки, де зберігали книги, які вже вилучили з користування, чи фонди, я швидко хапав усе, що привернуло мою увагу, і засовував за пазуху. У ту мить мене не надто хвилювала можливість пійматися на гарячому і зіпсувати свою репутацію, хоча, напевно, мені все одно вдалося б щось вигадати і виплутатися. Мівчинок, можливо, сприйняли б за якесь дивацтво, не більше. В гіршому випадку за хворобу. Нерідко мені доводилося красти з бібліотек та читальних залів, використовувати кожен момент. Я, мов той собака, втягував ніздрями повітря. У той час моя інтуїція була загострена, як ніколи. Одного разу, побачивши, що мій сусід викидає старий мотлох у сміттярку, я поліз у бак і, покоперсавшись там, таки знайшов кілька книжок. Тепер ти розумієш. Чому в тій кав'ярні на розі, побачивши забуту книжку в твоїх руках, я не міг не забрати її. Це щось сильніше за мене, і я нічого не можу з тим вдіяти. Він важко зітхнув, розтібнув комір сорочки і потер очі, немов та розповідь, те занурення у минуле втомило його. Я мовчала. Тільки іноді мене беруть сумніви, озвався Арсен за мить. Чи те, що я роблю, має якийсь сенс? Чи це просто божевілля, безгуздя, що не хоче мене відпускати? Я занадто віддався тій справі, забувши про все на світі, і лише хвороба матері приголомшила і отямила мене я облишив усе і повернувся, але було вже запізно. Тієї миті мені пригадалися слова добродія з ковінькою. Напевне, я завжди був егоїстом, зосередженим тільки на собі. Я зрідка провідував її, не приїжджав руками, був неуважний, а надто останнім часом я був невдячним сином, справжнім йолопом. Я і уявити не міг, що можу втратити її так швидко, так несподівано, а після її смерті я покинув те жахливе місто. В якому загрузне десятки років, рутинну працю у видавництві, власник якого дедалі частіше змушував нас друкувати усякі несенітниці, я прагнув віднайти спокій, якесь полегшення і щось змінити у своєму житті. Книжки, врешті-решт, можна шукати будь де разом із сенсом, тільки сенс знайти значно складніше у мене й досі немає впевненості і переконання. А редчив відчуття, що я його знайшов. А ви збираєтесь повернути шекспірівські сенети власниці? раптом запитала я, сама не знаючи, чому. У відповідь, побажливо подивившись на мене і ледь усміхнувшись, він лише знизав плечима. Мабуть, гадав, що сенс може критися в набагато поважніших речах. Ідучи додому, переповнена думками, я навіть не помітила, що завернула не в той провулок. А схаменувшись, вирішила піти паралельною вуличкою, яка могла б везти мене до дядькової кав'ярні. Вечір був прохолодний. Я щулилася від пронизливого вітру, який вперто намагався прослизнути під мою тонку куртку. В повітрі пахло дощем. Я все ще розмірковувала про колекціонера Арсена. Сьогодні я побачила його зовсім самотнім, втомленим від самозаглиблення, сподівань, ілюзій. Безмістовності та марноти. Він викликав співчуття і жаль. А книжки? Вони справді лише поглиблювали його самотність і, можливо, оту безмістовність, бо належали тільки йому. Просто належали, і нічого більше. Якщо тобі захочеться раптом зі мною порозмовляти, або тобі буде щось потрібно, можеш телефонувати у будь який час, сказав прощаючись, колекціонер. Надряпавши олівцем на клаптику паперу свій номер телефону. Мені ніхто не телефонує, лише зрідка до мами, хто ще не знає. Мабуть, саме тоді він здався мені найсамотнішим чоловіком на світі. Мені потрібно було щось йому сказати щось, що змусило б його всміхнутися бодай на секунду. Та я лише мовчки хитнула головою на знак згоди і швидко пішла. Відчуваючи, що йому необхідно зараз побути наодинці зі своїм минулим та книжками. Лідо, раптом почула голос, що урвав мої думки, і мимоволі здригнулася. Обік вулички, на сходах, що провадили до продуктової крамниці, здивовано всміхалася математичка. Доброго вечора. пробурмотіла я червоніючи. Ти знову не прийшла на заняття. Як почуваєшся? З тобою все гаразд? спитала вона, наближаючись до мене, мабуть, хотіла поговорити докладніше. Дякую, вже краще. Я саме до аптеки. знову пробурмотіла я і, не чекаючи наступного запитання, хутко пішла, уявляючи, як великі очі математички ще більш округувалися від здивування. Напевне, я мусила б відчувати сором за свій вчинок, та я тим не переймалася. Увечері, коли дядько Роман повернувся з кав'ярні, і ми, як завжди, пили з ним на кухні чай, я запитала Скажи, а де мешкала та дівчина? Хто? Яка дівчина? Спочатку не второпав дядько. Та білявка із сірими великими очима. Твоє перше кохання. А. протягнув дядько. Ти про Ілону. То її звали Іона? А чому ти цікавишся тим? Просто то де мешкала Іона. Ми усі мешкали поблизу, а помешкання Іони було неподалік від моєї кав'ярні, над овочевою крамницею. Її мати працювала там прибиральницею. А як ти гадаєш, про неї ще пам'ятають мешканці того будинку? Дядько знизав бровами. Минуло не так багато часу якихось 20 років. Крім того, гадаю, її пам'ятають хоч би і завдяки батькові. Який мало не щодня влаштовував п'яні скандали, я пішла до своєї кімнати, але так і не змогла примусити себе взятися за підручники з математики. Пообіцявши собі зробити це завтра і заспокоївши тим своє сумління, я знову заглибилася у дивну творчість поета невдахи, у його подекуди зовсім химерні образи і рими, що часом були позбавлені будь-якої вишуканості та поетичної ніжності. Але поціляли у душу. Цікаво. А що б сказав на ті вірші, Арсен? проминула в мене думка. Хвилько повагавшись, я витягла пом'ятий клаптик паперу і, незважаючи на доволі пізню годину, набрала номер. Минуло багато часу, поки він підняв слухавку. Так. Голос на іншому кінці дроту здавався втомленим. Це я, літка. Літка? Щось трапилось. Запитав він трохи стурбовано. Ні, нічого. Тоді чому телефонуєш? Не знаю. Я подумала про те дуже шкода, що ви вже не працюєте у видавництві. Шкода? Чому? Бо тоді у нього з'явився б шанс знайти видавця. зітхнула я. У кого? Про що ти говориш? Про поета, якого всі вважають невдахою. Йому ніяк не щастить з тими видавцями. Скрізь відмовляють. У мене є його вірші. Вони незвичайні. Це рукописи? Так. Помовчавши, колекціонер промовив Гаразд, якщо хочеш, можеш мені їх показати. Справді? Але я нічого не обіцяю, я просто їх почитаю. Тоді я принесу їх завтра, гаразд, як завжди, о п'ятій». Завтра я буду надто заклопотаний, тож на балачки у мене не стане сили. Але можеш принести. Арсен, навіть не попрощавшись, поклав слухавку. Згадавши про давню свою обіцянку, я змусила себе сісти за підручники. Півдня витратила на розв'язання нудних задач і написання формул, та мені важко було зосередитись, іноді мої думки булкали дуже далеко від математики. Коли ж стрілка годинника нарешті пересунулася за четверту, я скочила на рівні ноги і почала збиратися. Рівно о п'ятій постукала у двері Арсенового помешкання. Тим разом вони виявилися замкненими. Минуло трохи часу, поки двері врешті причинилися, і в них просунулася голова колекціонера. Він був у пам'ятій майці і коротких штанях. Волосся його було скуйовджене, немов він оце щойно виліз із ліжка. Ну, і де ці вірші? запитав замість привітання. Я простягнула йому поетову течку з віршами. Добре, я зателефоную, коли прочитаю, сказав він і зник. Я не встигла бодай слова промовити, так і стояла перед зачиненими дверима, сподіваючись, що він раптом визирне знову. Та цього не сталося, і я подалася геть. Слід було вже звикнути до його дивацтв та непередбачуваності. Не хотілося ні вертатися додому, ні братися за остогидлі підручники. І я вирішила трохи побукати, йдучи між дерев, думала про колекціонера. Він з дитинства любив книжки і мріяв їх видавати, тому і пішов працювати у видавництво. Щоправда, тепер він облишив свій фах то, може, справжнє його покликання полягало в тому, щоби просто колекціонувати книжки, а не видавати їх, і збагнув він це лише зараз, бо інакше. Навіщо б йому було покидати роботу? Справді віднайти і збагнути себе так непросто. На мить я уявила собі батька усміхненим, безтурботним хлопчаком, студентом із підручниками під пахвою, майбутнім економістом. Він простоє вучками цього міста, блукає брукованими лабіринтами попереду в нього ціле життя стільки всього неусвідомленого. Неочікуваного може, здійснивши свою мрію, він був би задоволеним життям і почувався б цілком самодостатнім? А може, оця його сповнена мрія не залишила б йому жодного усвідомлення її значущості і радощів, як щось давно виконане і вже пережите залишає по собі порожнечу? Може, справді не слід так перейматися тим, що твоя мрія залишилася тільки мрією. Заговорила я стиха, звертаючись до батька так, не мов би в ту хвилину він опинився поряд зі мною. Принаймні, вона буде так само важливою для тебе, потрібно лише усвідомити, що в тому немає жодної прикрості будь-яка праця може приносити втіху, якщо сприймати її, як щось дуже корисне і потрібне. Хіба ж твоя робота електрика не корисна? можливо, Найбільша біда в тому, що нам буває важко у чомусь себе переконати це потрібно вміти либонь, справді важко переконувати себе у важливості фаху, який тобі не до вподоби, і водночас продовжувати жити мрією. Але як є, так є змінити обставини неможливо. Проходячи повз кав'ярню, я помахала убік вікна дядькового кабінету він міг мене помітити. Адже частенько дивився на вулицю, обрамлену каштанами, з яких уже облітало жовте листя. Простуючи тротуаром, сама не знаючи, куди, я спинилася біля овочевої крамниці, і вже за хвилю, не зовсім тямлячи, що оченю, штовхнула важкі двері і зайшла в під'їзд. На мене війнуло запахом порохна та цвілі, так зазвичай пахнуть усі старі будинки. Я уявила собі помешкання з надто високими стелями і просторими вікнами, де юрмилися спогади про розмаїті людські історії і долі. Сходи були запиленими і скрипучими, немов не здужали на столітню хронічну хворобу. Піднявшись на другий поверх, я спинилася Мабуть, я чинила безгуздо, але натиснула на гудзик дзвінка одних дверей, сучасних і броньованих. Що на тлі цієї старовини здавалося несмаком, бо псувало і стиль, і гармонію. Минуло кілька хвилин. Мені ніхто не відчинив. Я подалася до дверей навпроти, подзвонила і за мить почула шурхіт пантофлів та жіночий голос. Хто там? Я хотіла б у вас щось запитати, сказала я, притулившись до дверей. А про що це ви хочете? У мене запитати. В інтонації виразно чулися нотки підозри про людей, які тут мешкали давно, точніше, про одну дівчину. Щоправда, я не знаю, у якій саме квартирі вона жила. Мені відомо лише те, що над овочевою крамницею. Яку ще дівчину? Тут багато хто мешкав. Її звали Ілоною, її мати працювала прибиральницею. За дверима запала тиша. Потім клацнув замок. І на порозі постала стара жінка в домашньому халаті та в хусті, з під якої стирчали бігуді. Вона оглянула мене з голови до ніг, вдягнувши окуляри, що висіли на шворці у неї на шиї, і спитала «Леськи, шовконючки конючки Іона. Та, звісно, тут іншої і не було, Іони. Так це вона тебе цікавить? Вона, кивнула я. А нащо тобі? Ти хто така будеш? Їхня далека родичка. По батьковій лінії, збрехала я, навіть не моргнувши. А-а-а, простягнула жінка, невідривно дивлячись на мене. То ти, родичка того непутящого. Скільки ж він крові їм попив? Гаспет шоу дивий. Але про мертвих не варто. Бог йому тепер суддя. Ти що ти хочеш? Ти їх розшукуєш? Я знаю, що вони тут раніше жили. Ага, жили. Он у тій квартирі, що навпроти, з новими дверима, тільки про Іону там ніхто нічого не знає. За той час, відколи вона виїхала, це вже треті мешканці, щоб їм добре було, що вихідних влаштовують гулянки, якісь пиятики з тією своєю божевільною музикою, від якої голова обертом. Ходять туди без кінця якісь типи, пики кримінальні, а на які гроші ремонт робили, а. Звідки ля у молодих можуть бути такі гроші? Де вони їх так швидко заробили? Он які двері поставили. Не щастить мені на сусідів. Немає ніякого спокою. Послухайте, а куди Іона виїхала? Ви не знаєте? А куди ж їм було виїжджати, як не в село? В Село воно легше. Нічого іншого їм, бідолашним, не залишилося. А в яке село? В яке, яке, та довещиної матері, що ви не знаєте, а ще родина. На жаль, я далека родичка, пробурмотіла я. А що ж ви так раптом узялися їх шукати? Вони понад двадцять років тому звідси поїхали, згадала раптом про своїх родичів. А де ти раніше була? Тю, тебе ж, певно, ще й на світі тоді не було. Не було, притакнула я. І через те дуже мало про них знаю. Я не звинувачую своїх батьків так вже сталося. Життя іноді віддаляє людей на поважній відстані, тож я й подумала їх розшукати хочу пізнати свою родину. Я і сама дивувалася своїй винахідливості та сміливості в ту хвилю моя фантазія, здавалося, не знала меж це добра думка, дитинко, зітхнула жінка, як видно, трохи розчулено. Але шкода, що до того не додумались, що двадцять років тому твої батьки. От їх би я звинуватила, ще й як звинуватила. Леська з Іоною ж залишилися зовсім самі, без допомоги, без підтримки. Як би там не було, а той гаспет на заводі таки добряче заробляв, хоч половину і пропивав. А Леська що? Копійки. З такою платнею у місті тяжко прожити, а тут ще після смерті того непутящого, і мати її тяжко захворіла. От вони і поїхали з міста. І добре вчинили, то я їм нарадила. Бо з людей рідко хто добре нарадить усі байдужі або тішаться чужій біді. Отак От воно, дитинко. Жінка важко зітхнула і втерла очі так про всяк випадок. Щоб не з'явилися непрохані сльози. То куди вони поїхали? В яке село? знову запитала я. Та в рудаки вони поїхали. А як поїхали, то й з кінцями. Більше я їх не бачила вони сюди не навідувалися. Хоча воно і зрозуміло нічого в них тут не лишилося, крім спогадів, нічого й не тримало. А рудаки це далеко звідси? Та, може, якихось тридцять кілометрів буде. Туди електричка їздить тричі на день, о десятій, о третій, а коли увечері не пам'ятаю, то вже сама дізнаєшся ти ж тільки привітай їх від мене, як побачиш скажи, що пам'ятаю їх. Додому я йшла з таким відчуттям, ніби наблизилася до розкриття важливої таємниці. Першим бажанням моїм було розповісти про все колекціонерові. Та вже за мить, добре подумавши, вирішила поки що не робити цього слід було почекати нагоди я бачила його скептичну і поблажливу посмішку, вираз недовірливої і занадто розважливої людини, яка не звикла керувати емоціями, на мить уявила собі, як та жінка, що так припала йому до вподоби, знову отримує шекспірівські синети з його рук. Та чи зважився б на те колекціонер, який досі не спромігся у своєму житті на жоден відчайдушний крок, хоч і звик усе ускладнювати? Можливо, він зараз сумно зітхає, згадує і жалкує, але надто впертий для того, щоб щось по справжньому змінити, хоч цього начебто й прагне чи їхня зустріч змінила б щось у його житті, чи надала б йому сенсу. Хто зна? Та жінка може виявитися такою ж пертою і недовірливою, як і він. Крім того, цілком можливо, що вона давно вже заміжня і у неї дорослі діти, і вона щаслива і задоволена життям, і на читання книжок їй тепер просто бракує часу або і бажання. Ймовірно, вона вже зовсім інша, ніж була тоді, і не захоче тривожити себе минулим. Отак, сумно всміхнувшись, Сум'єті лише здвигне плечем, мовляв, як давно це було, а може, навпаки, буде зворушена, розчулиться і зрадіє? Адже, напевно, ця книжка була для неї надзвичайно дорогим дарунком, з яким пов'язані щемливі спомини. А хіба може бути щось цінніше, ніж повернення дорогого дарунка з далекого минулого, який вважався втраченим назавжди? У неділю ввечері мені зателефонував Денис. Послухай, ти можеш позичити мені свого посібника з алгебри? запитав він. Здається, я свій десь загубив. Гаразд, зітхнувши, відказала я. Позичу. А де ми побачимося? Приходь у кав'ярні, на розі ліхтарної вулиці. Я там працюю до десятої вечора, відказала я. Тоді я зайду завтра по обіді. пообіцяв Денис. І голос його, здавалося, поживавішав. Поклавши слухавку, я гмикнула Це ж треба так цікавитися математикою, щоб телефонувати з приводу якогось дурного посібника. У понеділок Нелька зустріла мене геть засмучена, мені було незвично бачити її такою. Очі почервоніли від сліз, немов би вона проплакала всю ніч. Саме вчора Нельчин син, познайомившись врешті із сусідом, Заявив, що не бажає його більше бачити, бо він, мовляв, схожий на злого Змія. Ну, а далі щинився справжній вереск. Сама не розумію, скаржилася Нелька. «Звідкиля така асоціація? Чому злий Змій? Він був таким добрим до мене, а вовне таким уважним. Річ просто в Юрковій розпещеності, нестерпна дитина. Я завжди занадто потурала йому. Ось він і на голову виліз. Найгірше те, що все відбувалося у присутності сусіда, уявляєш? Я готова була крізь землю провалитись від сорому, коли малий виганяв його з хати. І як я його тільки не вмовляла, як не заспокоювала, чого тільки не обіцяла, навіть на коліна ставала, а воно таке впертюще, що де там, і гримала. І позадкудила, все марно, і в кого він таки вдався. Я лише важко зітхнула, не знаючи, що на те відказати, як її утішити. І що мені тепер робити? Змиритися, що доведеться бути усе життя самій і виховувати його без батька. провадила Нелька, помішуючи в баняку бульйон. Та інші діти, мало не за руку тягнуть першого зустрічного чоловіка в хату. В кого він такий нестерпний вдався, і чому він не як усі нормальні діти. За що мені така кара? Може, тобі не слід так перейматися, сказала я. Ти ж не встигла закохатися у сусіда? Не знаю, схлипнула Нелька. Я не хочу бути самотньою. А ти не думай про це. Раптом наступний твій знайомий Юркові сподобається. Я спробувала її підбадьорити. Але, здається, мені це не надто вдалося. Я вже втратила надію. махнула рукою Нелька. Молодість минає. Видно, така доля моя бути все життя самій. Я не дуже вміла втішати, тому навіть зраділа, помітивши нового відвідувача то був отець богохульник. Цього разу він був сам і, замовивши собі лише горнятко кави, пив її, сиячи біля ляди. Був він сьогодні, як мені здалося, в задумливому, меланхолійному настрої, думками блукав десь далеко звідси. Випивши каву, замовив ще одне горнятко. А відтак іще одне. Ви впевнені, що вам не зашкодить така кількість кофеїну? спитала його я. Впевнений, відказав отець. Кава доповнює мій стан. Мені не хочеться заспокоюватися. У вас щось трапилося? здогадалася я. А вже ж, відказав, трапилося. Щось поважне. Він знову кивнув головою. Це, напевно, якийсь знак. Це не випадково. зашепотів отець богохульник із якимсь таємничим виглядом. Але що? Так само пошепки спитала я. Я учора знайшов ікону. Ікону? Так, уявіть лише, Лідо. Вона лежала на землі і по ній ходили, навіть не підозрюючи, що це ікона. Хіба таке можливо? здивувалася я. Справді, це здається неймовірним. Мені і самому в це важко було повірити. Це сталося на будові, там, на вулиці героїв, біля загорожі з усіляких дощок зробили хідник. Я помітив випадково. Раптом здалося, що на одній із тих дошок, лик божий, я підняв. А це й справді ікона. Давня понищена ікона. Неймовірно. вигукнула я так голосно, що аж з кухні визирнула Нелька. От і я так подумав, неймовірно. Але ви собі і уявити не можете, що я відчув у ту мить. Щось таке зійшло на мене. Якесь Зворушення, трепет. Я обцілував її і зайшовся плачем, немов мала дитина. Ви можете собі таке уявити. Стояв і плакав, і не в змозі був стриматись. Знаючи отця богохульника, який частенько провадив сюди білявок, впивався вином, критикував духовенство і вигукував непристойнощі, це справді важко було собі уявити. Я теж ніколи такого не міг собі уявити раніше, зітхнув він, ніби прочитав мої думки. А як ви вчинились тією іконою? запитала я. Я відчистив її і повісив на стіну. Її треба відреставрувати. Фарби зовсім зблякли і облізли дошка де не де сточена шашею. Зображення малопомітне. Це спас у славі. Схоже, п'ятнадцяте або шістнадцяте століття. Для музею це була б справжня знахідка. Ну хіба ж не дивовижна подія сталася зі мною? Дійсно, дивовижна, погодилася я. Ото ж бо. Але гадаю, це не випадково. То знак господній. Не кожному пощастить отак знайти ікону. Але ви не просто її знайшли, зауважила я, ви її врятували. Так, погодився отець, врятував. Тепер я здригаюся від думки, що її могли б викинути на сміття з іншим мотлохом чи спалити. Допивши третє горнятко кави, він підвівся, збираючись піти. А я знаю одну людину, яка рятує від остаточного знищення і забуття книжки. сказала я, хоч і не знала навіщо. «Богословення місія, відказав отець. Повертати людям їхні духовні скарби. Так, подумала я, згадавши фанатизм Арсена. Шкода лише, що книжки належать тільки колекціонерові. На обід, як завжди, до нашої кав'ярні завітав учитель музики. Він замовив собі грибну юшку та, скуштувавши кілька ложок, відсунув тарілку, втерши серветкою вуса. Юшка страшенно пересолена і переперчена, голосно сказав він. Я бачила, як почервоніла Нелька. Вона миттю кинулася до баняка із щойно зготованою юшкою, занурила у нього ложку, спробувала страву на смак і скривилася. Справді. розгублено прошепотіла. Потрібно було рятувати ситуацію. Добре, що в той час тут не було голомозого добродія з контори. Той влаштував би справжній скандал. Вибачте, звернулася її до вчителя музики, забираючи у нього тарілку з юшкою. Може, натомість ми запропонуємо вам щось інше, наприклад, свіжого бульйону. Тим часом з кухні знову визирнула нелька і, наблизившись до вчителевого столика, тяжко зітхнула. Бульйон теж пересолений і переперчений, відверто сказала вона, мало не плачучи. За якусь хвилю вчитель зніяковіло кахикнув Не слід так переживати. Таке іноді трапляється, коли якісь негаразди. Так бувало, і з моєю матусею. Хоча вона готувала пречудово ви готуєте так само добре. Справді, понуро запитала Нелька, справді, ваші юшки це щось особливе, я їх просто обожнюю. Я тому і приходжу сюди пообідати. Бо ваші юшки нагадують матусині. Поправивши куховарський чепчик, нелька сумно усміхнулася крізь сльози. Якщо юшки переперчені і пересовані, може, ви скоштуєте чогось іншого? запитала вона, наприклад, шніцель з картоплею чи кответи. Вчитель музики всміхнувся і погладив вуса. Я зазвичай на обід полюбляю юшку, відказав він. Але сьогодні зроблю виняток. Нехай буде шніцель. Нелька миттю кинулася на кухню. Це ж треба було так зганьбитися, зітхнула вона, коли вчитель музики, пообідавши, вже зник за дверима. Ось що стається, коли не складається особисте життя. Навіть страви не вдаються. Добре, що вчитель виявився доброю людиною, не став влаштовувати сварку і скандал знаєш, а він досить привабливий чоловік. Нарешті я приглянулася до нього як слід. У нього дуже лагідні очі. Ти не помітила? До речі, до юшки треба долити води. Сміхнувшись, я стенула плечима. Після цього випадку в Нельки значно покращився настрій. Здавалося, помалу вона забула про свою прикрість. В пообіді дзвоник на дверях тиленькнув сором'язливо і невпевнено. Якусь мить Денис стояв на порозі. Мнучи у руках свій наплічник. Та, побачивши мене, він, здавалося, зітхнув з полегшенням і махнув мені рукою. Роззираючись довкола і червоніючи, Денис наблизився до ляди. Тут досить затишно, зауважив він, привітавшись. А вже ж, погодилася я, подавши йому посібника з алгебри. Може, чогось бажаєш? Можна чаю, відказав Денис, сідаючи. А я думав. Ти ще навчаєшся в школі. Як бачиш, я вже працюю, поважно мовила я, подаючи йому горня із чаєм. Добре тобі. зітхнув Денис, а я поки що тільки мрію позбутися надмірної опіки батьків. Але гадаю, все зміниться після того, як вступлю до інституту. Залишилось трохи більше, ніж півроку. Якийсь час він мовчки сьорбав чай. Мабуть. Праця кельнерки трохи марудна, припустив він, аж ніяк, заперечила я, навпаки, навіть цікава. Цікава? А вже ж, відказала я, ця праця дає змогу спостерігати за іншими людьми, бути свідком їхніх переживань, подій, що стаються з ними. І що з того? А те, що, спостерігаючи за ними, ти начебто теж береш участь у їхньому житті. І багато чого вчишся. Це майже те ж саме що читати книжки. Люди іноді звіряють тобі свої таємниці, прагнуть поділитися якоюсь новиною, а то й почути пораду вони приходять сюди, коли їм добре і коли погано, іноді бажають про щось порозмовляти, щоб прогнати самотність, а часом, навпаки, помовчати за келихом вина чи горнятком кави, і щоб ніхто не заважав. Іноді, коли їм зовсім кепсько, вистачає всміхнутися і просто подати каву, і вже від цієї дрібниці можна відчути приємність. Денис усміхнувся, ніколи б не подумав. Ось бачиш, за столиком збоку, стиха заговорила я той чоловік з гальбою пива. А в іншому кінці зали жінка з горнятком кави. Насправді вони вже давно одне в одного закохані. От тільки чоловік боїться визнати свої почуття, а жінка гадає, що вона йому не надто подобається, тому вони і сидять у різних кінцях кав'ярні та лише зиркають одне на одного, і, мабуть, тільки заради того, щоб отак посидіти у різних кутках і позиркати, вони приходять до нашої кав'ярні або ж отой голомозий добродій із житлової контори, що сидить біля вікна і гортає газету, бачиш. Він тішить себе думкою, що тут його усі бояться, бо він примхливий, виридун та скандаліст, і йому дуже допомагає така втіха, бо в конторі він усього на всього підлеглий, хоч і досі мріє бути директором. А ота сумовита красуня між двох чоловіків вона мріє знайти свою половинку того, хто був би для неї цікавий, спроможний розвіяти її нудьгу. Але поки що це не вдається нікому. І все це твоя спостережливість? запитав Денис, знову усміхнувшись. Як бачиш, відказала я. Хоча наша куховарка не зі всім погодилася б. Тієї миті до доляти підійшов відвідувач. Хлопець у кашкеті на бакир і замовив каву. Сівши біля Дениса, він закурив цигарку. Денис свердлив його невдоволеним поглядом зітхав. Кахикав та вовтузився на стільці. Але, схоже, хлопець у кашкеті не розумів його безмовних натяків. Денис похнюпився. Між нами запала безгузда мовчанка. Тим часом, немов на зло, відвідувачі підходили один за одним, замовляючи то каву, то пиво. Тут стільки людей і зовсім незручно спілкуватися, нарешті промовив Денис. А вже ж, погодилася я. Сьогодні їх багато, як ніколи. Мабуть, я вже піду. Не буду тобі заважати. Дякую за посібник. Я лише стинула плечима. Можна тобі якось зателефонувати? запитав він. Я знову стинула плечима. Він ніяково всміхнувся тією своєю дитячою усмішкою і попрямував до дверей. Якусь мить я стояла, дивлячись йому вслід. Хоч його вже і не було видно, і теж усміхалася, не розуміючи чому. Схоже, між Нелькою та вчителем музики зародилася симпатія можливо, це були перші паростки ще неусвідомленого почуття обоє, здавалося, будь що хотіли одне одному сподобатися. Наступного дня вчитель музики, з'ївши тарілку грибної юшки, замовив ще одну він їв з неабияким смаком, усміхаючись. Сьорбаючи і прицмокуючи. мені ніколи не доводилося помічати раніше, щоби він отримував стільки задоволення від їжі. А може, всі оці прицмокування і гучне сьорбання з мугиканням призначалися нельці і були своєрідним залицянням, адже вона під різними приводами визирала з кухні, ледь стримувала вдавну заклопотану усмішку і привертала увагу кахиканням. Чи наспівуванням якоїсь мелодії. Закінчивши обідати, вчитель музики підійшов до ляди і покликав нельку. Юшка причудова, задоволено сказав він їй. Зроду не їв нічого смачнішого. Навіть моя матуся не готувала краще. Але цю юшку я готувала і раніше. скромно зауважила Нелька, почервонівши з утіхи. Так, але сьогодні вона винятково смачна. Запевнив учитель, ви перевершили себе. Згодом я скуштувала нельчиної грибної юшки. Вона справді була як ніколи смачною. Як тобі це вдалося? спитала я. Якась нова приправа чи новий рецепт? Ну, треба ж удосконалюватися, загадково мовила Нелька. У до кав'ярні, нарешті, навідався поет невдаха. Сівши біля ляди. Він, як і зазвичай, замовив чарку коняку і горнятко кави. Я прочитала вашу поезію, озвалася я. Він запалив цигарку. І що? спитав на якусь хвилю, не затягуючись, лише пускаючи дим. Її не спутаєш, ні з якою іншою, сказала я. А точніше, які враження? Мені важливо це. Мої враження. Можливо, я не надто вмію висловлюватися щодо поезії, я не є настільки її знавцем. Пусте. Будь-хто може висловлюватися щодо поезії і мистецтва загалом, коли воно його зачепило. Головне бути щирим, і не обов'язково при цьому бути знавцем, критиком чи професором. Моя покійна, малограмотна бабуся все життя мешкала в селі, не була у жодному концертному залі. Не слухала класики, а якось, зачувши по радіо Бетховена, розчулилася до сліз. Справжнє мистецтво творять не для теоретиків, які здебільшого і вважають його знавцями, а для людей, які його потребують, а це може бути і звичайний учитель, і столяр, чи домогосподарка. То що, його очі дивилися на мене зі жвавою цікавістю. Коли поезія здається чимсь незбагненним, і ти дивуєшся їй, тоді, мабуть, вона справжня, заговорила я. У справжній поезії немає місця для брехні та фальші, інакше вона не вразить, не торкнеться душі. А ваша поезія вражає і торкає. Якби можна було її намалювати, я, наприклад, зобразила б її оголеною жінкою, угорнутою темрявою. Цікаво, задумує промовив поет, але я поверну вам течко трішки згодом я ще читаю вірші. Не знаючи його реакції, я вирішила не казати йому про те, що віддала його поезію колекціонерові. Гаразд, усміхнувся той. Мене це навіть дуже тішить читайте скільки завгодно. За хвилю він уже пересів за столик, вийняв з кишені маринарки записничок. А з іншої кишені фотокартку, допив каву і, ковтнувши коньяку, взяв до рук олівця і замислився. А чия це фотографія? запитала його я, прибираючи з сусіднього столика порожнього горнята вашої коханої. Поет здивовано глянув на мене. На жаль, ні. Я взагалі не знаю цієї жінки, бо випадково знайшов цю фотокартку біля одного смітника. Хтось викинув її разом із листами і старими газетами, які розкидав довкола вітер, можливо, зовсім не навмисно, фото так сподобалося мені, що я вирішив забрати його, воно ж усе одно нікому не належало. Шкода було, що воно так просто зникло у тому смітті.